Ми почнемо першу панель нашу. Пан Абрамовичус і пан Іван Міклош, будь ласка, приєднайтесь до мене тут. Я думаю, що ви знаєте обох з них, але на всяк випадок я ще раз їх представлю. Айварас Абрамовичус, міністр економіки, він приєднався до українського уряду, отримав український паспорт у грудні 2014-го. Це було сміливе рішення з його боку. Ми дуже вдячні йому за це. Також вдячні тим міністрам, які також зробили такий важкий вибір на підтримку України в один з дуже важких для неї моментів. І пан Абрамовичус є довгочасним вже партнером швейцарської компанії, яка виступає у якості найбільшого, одного з найбільших інвесторів для України, починаючи з 2000-х років. Іван Міклош є радником міністрів економіки та фінансів України вже протягом близько останнього року. Також він був заступником спікера словацького парламенту, починаючи з 1998-го, і десь близько протягом 10 років він був міністром фінансів Словаччини та заступником прем'єр-міністра, віце-прем'єром, відповідав за реформи в Словаччині під час прем'єрства пана Дзюринди. І вони досягли одних з найкращих результатів з точки зору прямих іноземних інвестицій. Словаччина зараз одна з найбільш успішних країн в світі з точки зору доходу на душу населення і з точки зору проведення реформ. Пан Міклош також має дуже великий досвід проведення реформ у Східній Європі. Отже, я тоді хочу сказати, що Айварас дуже часто за 5 останніх тижнів з'являвся на прес-конференціях в мас-медіа. Виникало питання його відставки з огляду на проблеми, якщо можна сказати, конфлікту інтересів. Тому, Айварас, слово вам. Доброго дня всім. Дякую, Томасе. Дякую також вашому колезі Пітеру Брайану за те, що вже 12 років проводяться такі конференції. Це є, так би мовити, феноменальним явищем. І я дуже хочу, щоб справді інвестиції в вашу країну мали успіх. Як вже сказав Томас, я пішов у відставку 3 лютого. Ну і можемо говорити, що в цьому році я навіть не знав, в якій якості я присутній тут, тому що 3 лютого я пішов у відставку, і зараз має відбутися голосування в Верховній Раді, яке дасть мені можливість провести кілька тижнів з моїми дітьми, що справді досить радісно. Ну, так чи інакше, дуже дякую, що так багато людей ви змогли зібрати. І хочу сказати, що Україна справді переживає дуже цікавий період, період трансформації, перетворення. Тобто тут є вихід і у прорив, і вихід у розпад. Тобто з точки зору розвитку і швидкості розвитку цієї країни, це дуже цікаво. Як Марк Твен колись сказав, що патріотизм завжди підтримує країну і уряд, якщо вони цього заслуговують. Я також в це вірю, тому, власне, я й пішов з уряду. Я, звичайно, дуже вірю в цю країну,
І дуже вірю, що вона справді має дуже великий потенціал, і у майбутньому буду всіма шляхами підтримувати її. Я дуже багато грошей вклав у цій країні, і я дуже напружено працював кілька останніх місяців, 4 останніх місяців в якості міністра, щоб перетворити Україну. І перш за все, стабілізація макроекономіки, макрофінансова стабільність справді була досягнута. Це не було легко, але коли ми прийшли до уряду, то це взагалі було непахане, не оране поле. Я не дуже буду детально про це говорити, але, звичайно, ми можемо говорити про реструктуризацію боргів. Безпрецедентне очищення банківської системи, спинення інфляції за останні півроку. І насправді, з точки зору ВВП, поквартально ми досягли дуже невеликого, але все-таки росту, зростання. Отже, Україна пережила найгірше, наскільки я розумію, найгірші періоди вже можна відбудовувати. І друге, я хотів би відмітити, що відкритість та прозорість справді стали пріоритетами. І це ті слова, які постійно звучать і в парламенті, і в уряді, і в президентській адміністрації. Міністерство юстиції відкрило всі реєстри, які воно має, і дуже багато державної інформації, стосується держслужбовців відкрита. В тестовій системі, навіть в тестовій системі, вже система державних закупівель, електронна система почала економити нам дуже великі кошти. І ми створили, можна сказати, найбільш передову систему держзакупівель у Європі. Ми дуже багато ліцензій відізвали, і таким чином ми створили нові можливості для мінімізації або зведення до мінімуму корупції. Я зміг внести свій внесок в боротьбу з корупцією перед виходом у відставку. І крім того, я сподіваюся, що в 2016 році буде досягнутий великий прогрес, і цей прогрес буде справді дуже, так би мовити, наочним. Тому що в 2015-му ми створювали базу для цього, і третє, незважаючи на всі намагання, особливо російської сторони, перешкодити процесу, ми все-таки досягли всіх необхідних шляхів підписання угоди про приєднання до про створення всіх необхідних шляхів кооперації з Європейським Союзом, і експортувати в Європу стало можливим. Незважаючи на ті труднощі, які ми зараз переживаємо, дуже багато компаній продовжують інвестувати. Це Cargill, Leoni, Fujikura, і зробили нові інвестиції за останній рік. Це вилилося в 3,2 мільярди доларів для України. Незважаючи на всі труднощі, мене всі питають одне й те саме, чи буде стабілізуватися і надалі ситуація, тобто ми можемо розраховувати на спокійне інвестування. Ну, так звана стабільність вже на кінець прірви привела Україну, тому що коли ми унаслідували радянську, пострадянську, скажімо, систему, ми обрали замість стагнації реформування, і у політичних термінах це не завжди йде
Гладко. Тобто ми, так би мовити, і шляхом ітерацій отримали новий шлях, нові реформи йдуть у уряді. І, звичайно ж, вони спрямовані на покращення життя громадян України. А ми повинні докласти досить серйозних зусиль, щоб політики справді йшли шляхом реформ. Уряд повинен відповідати і бути, скажімо, підзвітним своїм громадянам. 3 лютого я теж вніс свій внесок у цю боротьбу, у боротьбу з політичною корупцією, у реформування, у процес реформ. І я радий, що моя відставка пролила світло на те, що, власне, затримує наші реформи. Було кілька місяців затримки і десь 20 спроб провести через Верховну Раду законопроект про приватизацію. Я гарантую, що цей законопроект є відкритим та прозорим, і цей процес повинен так іти. І навіть від політичних партій, які ідеологічно кілька місяців тому чинили спротив приватизації, зараз вже є підтримка цього законопроекту, отже, десь 50 компаній будуть, мабуть, приватизовані або продані цього року, і ще 20 стоять у списку. І я дуже вас заохочую подивитися на цей список, тому що ці компанії можуть вам, скажімо, дати можливість хорошого вкладення капіталу. Це буде Одеський порт. Морський порт, трохи пізніше цього літа він мусить бути приватизований. І знову ж таки ми кінець кінцем прийняли дуже важливий закон про корпоративне управління, який компанії змушує пройти міжнародний аудит, який дасть можливість компаніям створити наглядові ради, цього не було раніше, і мати незалежних директорів. В березні, тобто це вже в цьому місяці, буде створений наглядова рада Нафтогазу. І таким чином ми подивимося, як далі реформа корпоративного управління буде проводитися. Ми найняли найкращих, дуже знаних у світі кандидатів за допомогою лондонської компанії. Крім того, ми хочемо внести більше прозорості, відкритості, більше, так би мовити, публічності для тих компаній, які збираються отримати зиск з цього. Ми говоримо про обсяги в 160 мільярдів гривень. Але Нафтогаз України, можна сказати, скочується у більш заборгований стан. Можемо говорити, що ми створили найбільший офіс реформування, який називається офісом кращого дерегулювання. Ми розробили дорожню карту, яка повинна охопити період до 2020 року. І там передбачено 43 заходи протягом цього року, і 23 з них є дуже важливими, які стосуються власної дерегуляції. Ця конференція відбувається у час, коли є більше питань, ніж відповідей, яким чином мусить виглядати уряд. І, звичайно, є деякі питання, які є технократичними або такими, де превалюють якісь особливі інтереси. Хто буде прем'єром, хто буде першим віце-прем'єром, чи пройдуть через Верховну Раду закони, які пропонує уряд, Кабінет міністрів. Але я вас запевняю, що Україна відкрита для Європи, для всього світу. Україна зробила свій вибір.
Політичні еліти в деяких випадках відстають, а не завжди в уряді присутні люди, які дуже налаштовані на проведення реформ, але ми сподіваємося, що українське суспільство справді реалізує потенціал, який воно має. І я вам бажаю насолоджуватися цими теплими весняними днями у Києві. І давайте сфокусуємося на позитивних речах, на майбутнє. Дякую, Айверес. У мене є одне запитання, а потім я передам слово Іванові. Ви були одним із першим, хто, так би мовити, перевірив роботу НАБУ. Кілька разів там бували протягом останніх місяців. Які у вас враження? Чи справді бюро незалежне? Чи дає воно надію, що ті інститути, які було створено в останні півтора роки, принаймні на папері, і почали працювати, лише останнім часом, як ви їх оцінюєте? Ну, насамперед, МЕРТ підтримав роботу НАБУ, оскільки ми віддали їм наш будинок, самі скористивши на 50% наш тато, тож я справді там бував з радістю. НАБУ вже я говорив про те, що дехто намагається стати вашим помічником. Це жодного стосунку до політики, якої я дотримуюсь, немає. Я вважаю, що моя справа, започаткована з моєї ініціативи, приведе до інших справ, спрямованих на боротьбу з шахрайством. І я не прокурор, не слідчий, навіть не журналіст-дослідник, але я знаю, що такі справи мають доказову базу, розроблену Сергієм Лещенко, іншими. Тобто я вірю в те, що результати будуть конкретні, і інвестори, мабуть, оцінять ці самі. Вчора якраз було опубліковано на новину, що один із запропонованих вам свого часу як заступник, пан Пасечник, зараз поїхав у відпустку на 3 тижні. Лише за 2 години до того, як мав з'явитися на співбесіду в НАБУ про те, що їде. Так що, мабуть, цілі обрано правильно. Пане Іване, ви один з перших, хто приїхав в Україну після Євромайдану. В березні 2014 року, як пригадую, ви приїхали з низкою реформаторів центральноєвропейських, пропонуючи свою консультацію, адже Словаччина є прикладом таких реформ. Що ви скажете про Україну? Дякую, Томаш, дякую за запрошення. Я за честь вважаю для себе бути тут знову. Коли я був десь рік тому в цьому ж місті, то сказав, що реформи – це насамперед політична, економічна проблема. З технічного погляду зрозуміло, що треба робити, що працює, що ні. Тобто, якщо говорити про економічну модель, яку ми намагаємося створити, пан Гройсман згадував був про неї, то на мене зрозуміло, не лише тому, що є досвід інших країн, але й тому, що я брав участь у створенні згаданого Айверсом документу «Шлях до процвітання». Тут все зрозуміло, які принципи мають лежати в основі економічних реформ, якщо Україна хоче досягти успіху.
Це зрозуміло. Зрозуміло, я ж кажу, якщо брати до уваги досвід інших країн перехідного типу, балтійських країн, Польщі, Словаччини. Спільний знаменник – це те, що вони взялися за комплексні реформи на основі економічної свободи, лібералізації, дерегуляції, приватизації. Ну, звичайно, на основі структурних реформ, реформ, покликаних принести макроекономічну стабілізацію, про що говорив так само Айварес. Зрозуміло, коли країна такі реформи здійснює, прогрес іде швидше. Є в чому ж питання? Питання в тому, що вдалося досягти за останній рік. Я погоджуюсь з одного боку і навіть підкреслюю, що за останні два роки, ну а зокрема останнім роком, було досягнуто набагато більше, аніж за попередні 20 з гаком років. В той же час можна сказати, що зроблено було недостатньо. Я маю на увазі недостатньо з погляду доконечності змін, але й можливості змін. Тобто, іншими словами, можна було зробити більше. Найбільшою проблемою на тепер, найважливішою, є ось що. Попри те, що було зроблено чимало, згадували і ви, Томаш, і Айверес, і пан голова ВРУ про досягнення, не досягнуто було переламної точки, тобто критичної точки, після якої відкат неможливий. І ось це і причина, з якої поточний розвиток подій є визначальним для того, куди Україна рухатиметься далі. З технічної погляду, з погляду змісту, мушу сказати, справді існує чимало реформістських пропозицій, підготовлених і урядом, і громадянським суспільством, яке відіграє ключову роль зараз в українському суспільстві. Але поговоримо про політичний вимір, бо на мене він дуже важливий. Мій досвід останніх двох, власне, одного останнього року підтверджує мій висновок про важливість саме політичного виміру. Зазвичай я кажу, що однією з найважливіших політичних передумов успішності реформ є достатньо міцне лідерство, співпричетність, як то кажуть, і комунікація. Проблема ця існує в усіх країнах, не лише в посткомуністичних, з дуже складним минулим. Айвара сказав, Україна не лише пострадянська, не тільки, тобто є і радянське, і пострадянське складне минуле. Так ось, люди всюди бояться змін, мають побоювання щодо змін, і навіть якщо загалом, у принципі, вони висловлюють підтримку реформам, змінам, але коли починаєш говорити про конкретні якісь шляхи, одразу ж виникає якийсь спротив, доволі природній. Було це і в Словаччині, всюди було. Коли Словаччина стала незалежною, відстала економіка, величезна корупція, ізоляція від Європейського Союзу, ми все ж таки пішли на радикальні комплексні реформи. Чому? Тому що, ну, зараз принаймні всі погодяться з тим, що головною причиною політичної кризи в Україні є брак довіри
впевненості і всередині коаліції, і в суспільстві. І це причина, чому таку важливу роль відіграє лідерство, співпричетність. І ми в Словаччині зуміли стати однією з найбільш успішних країн щодо реформ, починаючи з нуля. Теж пригадуємо, що довіри було мало. Проводилося опитування громадської думки щодо таких глибоких реформ, і ось 90% аналітиків погоджувалися, що ці реформи на часі. А ось 90% широкого загалу казали, ми не віримо, ми боїмося тощо. Ну і ось це природня ситуація. Треба мати просто вміти очолювати реформи, здійснювати комунікацію про них і відчувати співпричетність. Після Майдану, пам'ятаєте, запитували у людей, а що таке реформи? 40% з респондентів, опитаних в Україні, говорили, що пенсії і зарплатня, 20% казало, що денаціоналізація чи націоналізація власності олігархів. Такі очікування, звичайно, були нереалістичними, але не менш нереалістичними були і очікування після революції Оксамитової в Чехословаччині чи в Польщі. Складнощі виникають не через реформи, а більшою мірою через минуле, 70 років комуністичного і 20 років нереформованої олігархічної системи в Україні. Тобто не реформи несуть складнощі, а брак реформ їх несе. Втім, якщо недостатньою мірою це пояснювати, комунікувати, ні, інше теж важливо. Треба мати сміливість, треба мати перспективне бачення для того, щоб очолити реформи. Це важливо. І ще одна ілюстрація. Корупція, до речі, є чудовою ілюстрацією в цьому стосунку. Існує загальне розуміння того, що головною перешкодою для вдалого руху вперед є корупція, але для того, щоб людям пояснити, що дерегуляція тарифів на електроенергію є одним із найефективніших способів боротьби з корупцією. Дерегуляція, лібералізація є одним теж із найуспішніших шляхів боротьби з корупцією. Якщо цього не робити, матимемо те, що маємо. Коли в Україні провадували аналіз, опитування, найважливішою, мабуть, реформою було названо дерегуляцію цін на електроенергію. Не лише тому, що це допомагає боротися з корупцією, але тому, що покращує енергоефективність, посилює енергонезалежність з багатьох причин. Але як цього не комунікувати достатньою мірою, тоді виникає розрив між сприйняттям експертів і сприйняттям широкого загалу. Ну, а коли довіри немає, зростає нервозність, напруження, дається взнаки в стані коаліції тощо. Тепер кілька слів про співпричетність і комунікацію ще. Найважливіші реформи
були здійснені, але чи не найважливіші були здійснені не, так би мовити, відчутні співпричетності українських політиків, а з огляду на сильний тиск зовні Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу, зовнішніх фінансових ринків, тарифна дерегуляція. Чудово, реформа патрульної поліції, грузинський досвід, але знову ж таки, якщо політики самі не переконаються в тому, що реформи потрібні не тому, що їх хтось там вимагає їх ззовні, а тому, що вони самі переконуються, що лише таким шляхом можна покращити життя українців, тоді матимемо й далі проблему. Найуспішніші країни перехідного типу робили не лише те, що їм казали чи просили від них Міжнародний валютний фонд та інші, а тому, що хотіли і робили навіть більше, ніж того ті просили. Те ж саме і про комунікацію. Отож, я бачаю тут саме недостатній рівень лідерства, співпричетності і комунікації головною причиною повільності реформ. Кажу це не для того, щоб покласти на когось вину, на парламент чи на уряд. Просто коли приблизно третина пропозицій, внесених урядом, були не зовсім адекватними. Ну, а тепер про поточну ситуацію. Тут треба завжди контекст розуміти. Якщо, як я вже говорив, Україна зараз перебуває в критичній точці, тому що ми ще не досягли того поворотного моменту. Тож решта року ключова. Можна називати це технократичним урядом або ж урядом, орієнтованим на результати. Немає значення. Головне, що після переформатування чи зміни уряду треба створити, ну, нову, так би мовити, домовленість. Не знаю, чи надовго, але принаймні на стільки, наскільки треба буде для того, щоб все-таки подолати критичний період і вийти на критичну масу реформ для того, щоб відкату назад не було. Для того, щоб не повторювалися події лютого позаминулого року. Отож, для мене треба чітко домовитися про взаємодію уряду і парламенту щодо найважливіших змін реформ. На мою думку, найважливішими з них буде насамперед безумовна реалізація втілення в життя вимог меморандуму з МФ і угоди про асоціацію, всеохопну і поглиблену зону вільної торгівлі, приватизацію. Приватизація, я говорю саме про приватизацію великих стратегічних компаній і підприємств. Ці підприємства є одним із найбільших джерел корупції, попри те, що їх можливо, запровадивши правила корпоративного управління, найнявши нових керівників, можна якось покращити, але в довготерміновій перспективі, тобто перспективі боротьби з корупцією, залучення інвестицій, можна досягти лише за допомогою приватизації на основі прозорих тендерів, і часу на це піде, мабуть, півтора роки, тож починати треба буквально негайно, якщо ми хочемо досягти помітних результатів.
І, до речі, всі ці пріоритети вже згадувалися у документах «Шлях до процвітання». Цей документ був, я думаю, підготовлений у липні того року. Ще важлива сфера – це реформа держслужби, в тому числі нормальна зарплатня для держслужбовців. І, власне, крім того, та ж сама судова реформа, реформа прокуратури, дерегуляція та нетерпимість до корупції, тобто на всіх рівнях владних органів. І я хочу сказати, що я оптиміст на завершення. Я оптиміст справді з точки зору дуже великих змін. І я також бачу дуже велику потребу. Але що потрібно зробити, щоб ця потреба на загальному рівні, тому що всі розуміють, що треба боротися з корупцією, потрібні реформи, треба якимсь чином поєднати цю підтримку і принципи з тими заходами, реформами, які вже були погоджені, які повинні впроваджуватися в життя. І дуже важливо те, яким чином в наші дні політична криза буде розв'язана. Так, справді, іноді є якісь побоювання, вони штучні, нових виборів. Ну, скажімо, є страни успішні, але досить часто змінюють уряд. Але з іншого боку, ми знаємо, що якщо нові реформи не будуть іти зараз, то це означає, що це буде, так би мовити, стагнація щонайменше на пів року, така перерва. І я не думаю, що ми можемо собі дозволити сьогодні таку радість. Дякую дуже. Починаємо питання. Якщо хтось має питання, звичайно, піднімайте руку, беріть мікрофона. Айварас, ви дуже багато вплинули на дуже сильно вплинули на інвестиційний клімат України у якості міністра. І, може, ще більший вплив створила ваша відставка на, так би мовити, умови ведення бізнесу в Україні. Чи можемо ми зрозуміти, яким чином ця відставка буде відображатися, скажімо, на відставці, може, генерального прокурора і так далі? Наталія Яресько, якимсь чином, мабуть, теж буде пов'язана її якісь подальші кроки з вашою відставкою, змінами в вашому міністерстві. Тобто, яка ціна, що досягнуто за останні 5 тижнів? Дякую дуже. Ну, звичайно, це був холодний душ. Всі зрозуміли реальність. Для багатьох політиків стало зрозумілим, що це зрозуміла, скажімо, та промова Байдена, яку він дуже емоційна, дуже серйозна, яку він виголосив про те, що справді треба щось робити. І що ще можна сказати? Який резонанс викликала моя відставка? Ну, власне, ми піднімаємо килим, вимітаємо все з-під килима і так далі. Але насправді я можу 8 хороших речей згадати, які пов'язані з моєю відставкою. Може, ще хтось піде в відставку, якщо такі позитивні результати будуть на горизонті. Перш за все, шанси технократичного уряду були просто ніякі під час моєї відставки. Тобто, я колишній інвестор, і хтось, хто справді має корні з Україною, пов'язаною з Україною. Я не розумію, чому деякі люди працюють в уряді. Тобто, яким чином і цей технократичний уряд зможе працювати. Ну, може, Наталія Ресько покращить це все. Крім того, скажімо, радикальні партії були проти,
І справді, якщо говорити про ті 1824 держпідприємств, то яким чином як їх реформувати, тобто було перше читання, було друге читання, і це було викликано саме моєю відставкою, тобто держпідприємства повинні призначатися туди керівники вищого рівня через такий комітет з призначень. І решті-решт ми можемо навіть таке мати положення, коли не буде з кого вибирати. І крім того, звичайно, всі ті керівники, які будуть призначеними, повинні мати можливість їх перевіряти дуже ретельно. Тобто весь час щось трапляється, і ми зараз говоримо про останні зміни. П'яте – це зміна зарплатні держслужбовців. Це повинні бути прозорі гроші, будуть вони українськими чи європейськими. Ну, власне, я, скажімо, живу не за рахунок зарплатні, не так багато витрачаю на бензин, тому що я живу в Києві, але міністр сільського господарства живе за містом, йому треба багато грошей витрачати на бензин. Тобто, треба якісь адекватні гроші платити держслужбовцям. І я мав зустріч з представниками Великої Сімки, і вони говорили також про те, що потрібно підвищувати зарплатню, в тому числі і американці про це говорять дуже багато. І, звичайно, я погоджуюся. Тобто, коли ми маємо держслужбовця, він повинен мати справді достойну зарплатню. Я думаю, що це буде скоро вирішено. Шосте. Дуже серйозно сповільнюють реформи. Не дуже багато людей про це знають. Це секретаріат Кабінету міністрів. Є міністр Кабінету міністрів, і чи не найбільше в нього людей, чи не більше його команда, ніж весь Кабінет міністрів. Це 700 чи 800 людей. Тобто вони відповідають просто за те, що документи циркулюють там місяцями і нікуди не йдуть. Я також запропонував це діло скоротити якимсь чином, і прем'єр-міністр збирався скоротити до сотні це число. Крім того, звичайно, деякі вже рішення підписані у якості документів. Крім того, ми повинні чітко розділити відповідальність між президентом, Верховною Радою та Кабінетом міністрів, тому що іноді ці, так би мовити, межі відповідальності є дуже розмитими. І навіть хтось, скажімо, з Кабінету міністрів може відвідувати закриті сесії, закриті групи в парламенті, але це ненормально. І крім того, я ще ж можу сказати про генерального прокурора. Це була, так би мовити, остання соломинка, яка переламала хребта верблюдові. Тобто, на жаль, ми не говоримо про якісь конкретні особи, особистості. Ми говоримо про інституції, яким чином вони повинні працювати. Якщо хтось піде, то якщо це організація сильна, то це не відб'ється на ній. Ну, я думаю, що є деякі умови, які ви виставили для того, щоб, скажімо, могли б ви повернутися до уряду, так? Ну, дивіться, я думаю, що це досить серйозно, дуже цікава робота. І крім того, в мене була команда, в мене було десь 700 людей, ми найняли 250 нових до міністерства. І це такі групи, як Прозоро, якісь ведучі підприємства. І я жодного в своїй команді не знаю, хто кому б не подобалося те, що я робив. Тобто ми говоримо про
людей, про міністрів, в тому числі, які справді налаштовані на проведення реформ, але нічого поки що не зроблено. І я хотів би це продовжити, але, на жаль, я думаю, що я деякі мости вже спалив, і мені буде дуже важко повернутися. Але, може, чудо якесь станеться, хто його знає. Де є питання з аудиторії? Я сподіваюся, що ви говорили про те, що керівництво в уряді повинно бути готовим, що міністерства будуть більш незалежно працювати. Тобто, чи буде якийсь компроміс віднайдений у світлі, скажімо, наступних парламентських виборів? Ну, тобто, прем'єр-міністр може залишитися, може ні, але всі інші технократи, вони є технократами, тобто, чи будуть якісь негативні наслідки, коли прийде новий прем'єр-міністр, чи буде він міняти уряд повністю, чи ні? Як я вже сказав і кілька разів повторив, ми говоримо про кризу довіри, про кризу цінностей. Я маю на увазі, що навіть коли є підтримка від західних партнерів і прем'єр-міністра особисто, і всього уряду, ми можемо говорити про сценарій, який відрізняється деякою непередбачуваністю. Тобто є можливості і в опозиції якось впливати на це, але я думаю, що це не буде сприйматися суспільством українським. Вже була показана прем'єр-міністру червона картка нашою спільнотою українським суспільством. Тобто, звичайно, я сподіваюся, що нам треба для того, щоб реформи все-таки рухати, змінити прем'єр-міністра. Але оскільки в нас є криза цінностей, то я думаю, що необхідно справді призначити туди людину, яка має не заплямовану репутацію. Звичайно, Наталія Ярисько має таку репутацію, є такою людиною. Чи є ще питання? Ще одне питання і зробимо перерву на каву. Голова депозиторію. Айвар, ви одна з найпрогресивніших особистостей в уряді. Чи думаєте ви, що міжнародні радники повинні бути більш радикальними, підштовхуючи Україну до реформ? Але вони якось мляво це все роблять, вони говорять, ну справді реформи йдуть, але не дуже йдуть. Я думаю, що в 2015-му ви приблизно те ж саме говорили, говорили про оптимізм і так далі, але нічого не змінилося, і ті речі, які ви говорите, не змінилися. Тому що країна на тому ж, скажімо, чи можемо ми говорити про вільний перетік капіталів, про вільну конвертацію гривні, про якісь нові податки, чи думаєте ви, що є зараз якраз той самий час, коли треба радикалізувати ці зміни. Ні, не робіть помилки. Я, звичайно, говорив, але не настільки про радикалізацію, про я не можу сказати, що є можливість так швидко якось запровадити і вільний ринок сільхозугідь, де 2 мільйони гектарів крутяться і деякі інвестиції туди. Є якісь обмеження. Я, звичайно, захищаю тих людей, які, скажімо, мислять реалістично. І стабілізація макроекономіки є основним пріоритетом. Звичайно, ми говоримо про те, що ми розуміємо це, як ми є бізнес людьми. Звичайно ж, нам потрібно мати стабілізацію валюти, і ми потихеньку, якщо буде стабільність, ми зможемо потихеньку знімати якісь обмеження. Скажімо, там ми вже зробили з 10 до 5% знизили податок. І крім того, треба знімати обмеження, які стосуються контролю за переміщенням капіталу, тобто
Ми говоримо перш за все про залучення інвестицій. Це дуже важливо, і будь-які, скажімо, обмеження, вони обмежують, скажімо, отримання дивідендів. Тобто вже ми рік про це говоримо, вже пройшов рік, ми знову говоримо про ті ж можливості. Тобто я, звичайно, за руками і ногами, але найбільша проблема – це політичне лідерство у процесі реформ. Якщо ми не розуміємо, яку політику веде Міністерство економіки, то тоді що ж нам залишається? Ну, скажімо, я, Іван, Олена, нами, так би мовити, ми керуємося принципами розвитку економіки. І, звичайно ж, ми говоримо про лібералізацію, про те, що є корупція, про те, на якому ми граємо полі. Тобто треба розуміти, де в нас є точки зростання. Перше – це повністю повертати ПДВ всім, і це буде перша велика реформа. В повному обсязі кожен буде задоволений. Звичайно ж, досі є дуже серйозні хабарі для того, щоб було повернуто ПДВ. І я думаю, що це дуже важливо повертати його повністю і вчасно. Це повинно бути ключовим пріоритетом Міністерства фінансів. І я думаю, що ми зможемо цю мету досягти. Дякую за запитання. Якраз дозволяє мені пояснити ще одну річ. Радикальність підходів не знає безвідповідальність. Я візьму за приклад податкову реформу не лише в Україні, але й в Словаччині. Тільки так. Я буду лаконічний. Коли я готував в Словаччині податкову реформу, Міжнародний валютний фонд не погоджувався. Ну, місія казала, ні, це надто радикально, не треба. Але моя податкова реформа, фіскальна реформа була фіскально нейтральною перший рік. Треба це розуміти. Пропозиції радикальних ліберальних реформ не були фіскально нейтральними, були фіскально ризиковими і могли порушити дуже і так нестійку макроекономічну фінансову стабільність. Моя реформа і реформа пані Яресько – це реформа з рівними умовами, які усувають ось ту спрощену систему. Альтернативні пропозиції їх не усувають. Отож, треба розуміти, в чому полягає реформа радикальна, комплексна і просто безвідповідальна. Ну що ж, подякую обом нашим промовцям. Ми вже вичерпали свій час.